Понеділок, 7 лютого, в ефірі «Деталі», у студії Євген Коптєв. Вітаю вас. «Мовою жестів» випуск перекладає Ганна Костікова. Втратили мільйони з бюджету. Державне бюро розслідувань проводить обшуки у Криворізькій міськраді. Слідчі встановили, що 1 квітня минулого року посадовці здали землю в оренду одному із підприємств. Загалом 82 ділянки. А от вартість послуг суттєво занизили. Як наслідок, до бюджету не надійшло майже 700 мільйонів гривень. Якщо провину посадовців доведуть, їм загрожуватиме до 5 років за ґратами. Наразі слідчі ДБР вилучають відповідні договори та іншу супровідну документацію. Попередня кваліфікація – службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Розтрощений капот, розбите лобове скло та відірвані фари. У Дніпрі на вулиці Криворізькій сталася аварія. Водій не впорався із керуванням на повороті. Автівку занесло, і вона влетіла у стовп. Від удару машина перетворилася на зім'яту брилу металу. Та сам шофер відбувся переляком і незначними забоями. За даними поліції, 22-річний чоловік сів за кермо на підпитку. Він пройшов освідування, інформація підтвердилась, 1,63 проміл алкоголю в крові. Патрульні склали протокол за статтею 130 і 124, тобто керування транспортним засобом стану алкогольного сп'яніння та керування, яке призвело до дорожньо-транспортної пригоди. Понад 23 тисячі нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні. 988 людей захворіли на Дніпропетровщині. У лікарні Мечникова на стаціонарі 75 пацієнтів. 18 із них у важкому стані і лежать у реанімації на апаратах ШВЛ. Медики кажуть, зараз у хворих все частіше діагностують штам омікрон. Фахівці закликають не ігнорувати симптоми, звертатися по допомогу і вакцинуватися, аби не допустити ускладнень. Саме тяжче, коли омікрон в поєднанні з інсультом або з інфарктом, сьогодні в людей поступають вони в наші відділення. Це дуже важкий симбіоз, який, на жаль, мало шансів заставляє лікарям. Загорілися дерев'яні балки. О 5 ранку спалахнув будинок у селі Новоолександрівка. Зайнялося на вулиці Сурській. На місці рятувальники побачили, що вогонь виник на даху одноповерхової оселі. Гасили пожежу понад годину, та полум'я встигло знищити стелю і покрівлю на площі 30 квадратних метрів. Ніхто не постраждав. У Дніпрі майже на 4 гривні здорожчала олія. А ще зросли в ціні морква, буряк, цибуля, картопля та яйця. Їхня вартість підвищилась у середньому на 1,5 гривні. Натомість гречка, макарони та молоко здешевшали менш ніж на гривню. Вартість цукру не змінилася. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Їх провели журналісти інформагентства «Мосдніпр». Експерти додають, незабаром ціни на продукти будуть рости. Последнюю неделю мы наблюдали укрепление гривны, ревальвацию. Укрепление гривны немножко нам заморозило рост цен на те товарные группы, где присутствует импорт. Все остальное у нас продолжает расти. Поки що без медалей. Від початку Олімпійських ігор у Китаї українці ще жодного разу не підіймалися на п'єдестал. Найкращий результат показали наші біатлоністи. У змішаній естафеті команда з України посіла 13-те місце. А у командних змаганнях 9-ту сходинку отримали дніпровські фігуристи Софія Гуліченко та Артем Даринський. За свій виступ пара набрала 53,65 бала. Це на 0,05 бала нижче, ніж у чеських фігуристів, які посіли 8-ме місце. Тож пройти до другого етапу змагань наші спортсмени не змогли. І ще більше цікавих новин, які треба знати на сайті 34.ua. До зустрічі о 16.30.